Про підсумки цього навчального року поговоримо далі з Оксаною Макаренко, експерткою із питань освіти. Пані Оксано, добрий вечір. Добрий вечір. В українських школах вже почали лунати останні дзвоники, однак війна внесла свої корективи. В багатьох школах закінчення навчального року затримається. Наскільки цей процес затягнеться і наскільки значні розбіжності у нас по регіонах? Ну, він не затягнеться, просто по-різному закінчиться. Загалом законом визначена загальна тривалість навчального року, а школи можуть самостійно визначати канікули, коли, скільки днів, хтось взимку більше мав канікули, тому зараз закінчує пізніше, як, приміром, Київ 16 червня, чи Чернівці, які 14 червня закінчують. А хтось закінчив вже, наприклад, це там Одещина, на Чернігівщині вже 26 травня пролунали дзвоники. Але загалом, ну, по країні десь з 31 до 9 червня будуть дзвоники останні. Кабміном визначено, що навчальний рік закінчується 30 червня. Але то все, включно тестування національного мультипредметного тесту, це і табори, і додаткові заняття, тобто основні дзвоники пролунають, як зазвичай, ну, може, трошечки тиждень захоплять червня. Ви зараз згадали про мультипредметний тест. Цього року скасовано ЗНО, за результатами якого раніше вступали до вишів. Нині це буде мультипредметний тест. Розкажіть, будь ласка, більше про те, як виглядатиме процес вступу до вишів от тепер цього року. Тобто національний мультипредметний тест мають здавати не всі, а тільки ті, хто хоче вступати в вищі навчальні заклади. Він буде проходити цього року в один день. Складаються три предмети в один день. Це обов'язкове українська мова і математика. І третій предмет на вибір. Вже зареєструвалося понад 280 тисяч учасників. І ми бачимо, що найбільше третій предмет обирали історію України. Він буде проходити цей екзамен в електронному форматі, в комп'ютері. Треба буде прийти в визначений час в той пункт, який є поруч з вами. Ці пункти відкриті не тільки в Україні. Його не можна, да, скласти, я правильно розумію? Ні, вдома не можна, треба прийти в центр, ну, де буде проводитися це тестування. Є в 32 країнах теж відкриті ці пункти, де можна прийти і скласти цей тест. В чому перевага? В тому, що якщо раптом ситуація небезпечна, треба йти в укриття, можна закрити комп'ютери, викладач зупиняє цей тест, і коли діти повертаються з укриття, просто продовжують цей тест. Плюс можна користатися матеріалами додатковими, можна одразу побачити результат свого тесту, і не буде відкритих завдань. Тобто тільки такі, ну, де треба обрати відповідь так чи ні, за якісь, ну, з готових відповідей, там, встановити відповідність. Тобто завдання можна побачити одразу, результат після складання тесту. Єдине, що рейтингування там буде трошки пізніше, ця шкала там зі 100 балів до 200 прорейтингують трошки пізніше, а кількість вірних відповідей одразу. Тобто цей тест, він буде, я так розумію, трохи легшим, ніж було ЗНО раніше. А як це тоді вплине на якість студентів, які, ну, тих абітурієнтів, які стануть студентами? Ви праві в тому, що цей тест зробили посильним для дітей, які навчалися в умовах війни, які іноді не мали можливості взагалі навчатися. У нас тривалий період часу, то світла не було, то можливості просто приходити в школу, бо понад 25% шкіл не мають укриття, і діти не можуть там очно навчатися. Дуже складна ситуація з навчанням була у дітей, які в прифронтових зонах знаходилися, а також ті, хто виїхав за кордон, вони мусять ходити в свою школу перебування країни, і треба ще додатково підключатися в українську школу. Тобто будемо свідомі, що діти не отримали хорошого якісного навчання, і тому
трошечки полегшили умови вступу. Угу. А як дистанційна освіта вплинула на цю якість навчання, якість знань українських школярів? Чи є якісь дослідження з цього приводу? Ну, таких масштабних досліджень ще немає. Вони проводяться зараз, от в травні тестували 6-8 клас Державна служба якості освіти. На основі цих досліджень вони зроблять рекомендації до шкіл, як долати ці освітні втрати і розриви. Проводила дослідження Київ, я знаю, вони там рекомендували, які теми треба взяти на літо на самостійне доопрацювання. Але очевидно, що якість впала, і це факт. А як щодо міграційних процесів, як всередині країни, так і за кордоном, як вони вплинули на навчальний процес? Чи теж його погіршили? Якщо можна, недовго, бо у нас хвилина буквально залишається. Ну так, у нас майже 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб, багато дітей виїхали за кордон. І очевидно, що якісно підключатися до своєї школи вони не можуть, тому що там триває процес навчання в своїй школі, іноді нема зв'язку, програми не перероблені, не полегшені для тих, хто навчається за кордоном, для тих, хто перебуває на окупованих територіях, з цим треба попрацювати. І не можна буде отак просто, там іноді утворюються гепи, там по півроку навчання. Ми не зможемо їх покласти в наступному року чи дати поряд з зазвичайним процесом або дати на самостійне опрацювання. Треба буде спростити програми, виокремити ключові головні теми, без яких неможливо далі навчатися, і тільки з цим попрацювати добре, дати можливість дітям з вчителями це догнати. Зрозуміло. Я вам дякую за відповіді на наші запитання. Нагадаю, це була Оксана Макаренко, експертка із питань освіти.